Привіт всім! Сьогодні ми нарешті вийшли із Зуму і прийшли на наш волонтерський склад. Отже, сьогодні поговоримо саме про волонтерство. Саме з цього складу, з приміщень, які знаходяться за цими дверима, розтікається допомога для наших конкретно бійців по всій Україні. Ходімте за мною! Отже, як бачите, у нас тут працюють здебільшого дівчата, адже хлопці у нас або ж виконують важкі роботи, пов'язані з волонтерством, або ж наразі служать, воюють безпосередньо на фронті. Руденька королева волонтерського складу, а он чорненька королева волонтерського складу Яра. Бодя, привіт! Проведеш нам екскурсію по своєму складу? То все це чекає просто адресу або коли вони самі заїдуть. Оці лопати у нас тут стоять, офігенні для копання окопів. Також їдуть в сторону 81-ї бригади за Краматорськом туди далі. Ластовець НГУ теж там наш активіст. Так що, ну, коротше, ми тут оце фасуємо, пакуємо, всі інші. Є у нас також локація «Антиярі». Ярослав у нас відповідає за всю систему, по якій ми працюємо, і з тим, що він дуже любить все розпаковувати бігом, у нас окрема зона, де ми ставимо речі, щоб він не чіпав. Тому що це дійсно біда, тому що там приходить товар, і він такий хоп-хоп-хоп, ми такі стій. О, тому ми окрему зону зробили, і от вона така є. Якщо провести екскурсію, як ви бачите, у нас тут харчування, це батончики, різні гідровані... їжа, мівіна, всі інші. Так, роздивимося. Кава, чай, вода, крупи є. От, якщо тут, наприклад, є у нас така свята зона, вона мені дуже подобається, тут дуже багато різних цигарок. Просто навіть десь там можна японські знайти, і не ті. Ну, коротше, там прям мені приємно. А, із такого мі-мі-мі, що хотіла би показати, це ручної роботи. Цукерочки нам приганяють для військових, і ви гляньте на цей надпис. Це просто... Магічні смаколики, русні смерть, а вам смачного. Так, так. Боже, це просто... Чудово. Деякі військові до сих пір носять цю записочку з собою, тому що вони вважають, що це прям, ну, наставлення якесь таке або оберіг. Скажи, будь ласка, на їжу приходять запити, чи це ви відправляєте як гостинчики? В більшості випадків ми відправляємо так, як подаруночок, там якісь батончики, або коли ми трамбуємо коробку, треба щось закрити, кидаєш печиво і ідеально все це закривається. Насправді дуже багато у нас, на жаль, випадків, коли прилітає прямо туди, де хлопці, і згорає все. Від одягу до харчів, все, і вони в полі без нічого. Звісно, у нас йде велике пакування консерв, різної їжі швидкого приготування, ну, все по максимуму. Вода, соки і інше. Плюс хлопці наші ходять на виїзди. Це 2-3 дні, ти в відкритому полі, тобі треба щось їсти, причому калорійне, швидкого приготування, щоб ти без води все це міг зробити. І для цього у нас є спеціальні сухпайки. От, наприклад, це один із видів сухпайок, типу, на день, ну, типу, добова норма. Є менший варіант ось такий от. Ось такого виду, а-ля туристична їжа, от так покажемо, туристична їжа, ти її заливаєш водою, ну там чуть-чуть буквально, і це все готове. Тобто це дуже ефективно і зручно, і класно. Плюс, наприклад, такі консерви м'ясні і рибні, отакого маленького формату, зараз я постараюсь показати, от, наприклад, коли відкриваєш, воно там геть масіпусінька, вона нормально вкладається в сухпайок. Тобто це невелика банка отаку, яку ти маєш тягати і все інше. Тут перекусив і на виїзді, і окей. І воно калорійно, і зручно, і класно. Коли вони в відкритому полі, то, звичайно, вони готують собі їжу, але інколи там перекусити підходить мівіна всяка, вівсянки. У нас 81-ша бригада, наприклад, дуже радіє з сухим сніданком. Це ти залив і все, побіг собі працювати, окей. І, звісно, ніщо у нас не обходиться без енергетики. Прошу, енергетики у нас отут от. Ух ти, окреме приміщення прям тут. Ну, можемо сказати так, тут у нас певні запаси, які ми також віддаємо родинам військовослужбовцям, тому що ми ними опікуємося, коли у нас був у Київській області бойові дії, родини залишились без підтримки, і, звісно, вони не можуть до кожного звернутися, тому що це небезпечно дуже, доволі така
Небезпечний був такий час, що вони довірялись тільки своїм. І, звісно, багато наших активістів, друзів просили, щоб ми їми опікувалися, і ми передавали певні там пакуночки з усім, ну, пакували як для себе, тому там все було добре. Ось була свята стопочка енергетики, отак от закуплена буквально нещодавно. І, як ви бачите, вже вона поступово закінчується, тому що енергетики – це наше все. Кава, енергетики – це прям... Тут у нас... Святая святих відносно, це для тварин, тому що коли звільнили всі наші окуповані території, дуже багато було бездомних уже, на жаль, тварин, і ми також їм там опікувались, їздили, передавали, і наші друзі-волонтери теж просили. Шкарпетки, багато видів шкарпеток, жіночих, чоловічих, різного сезону, все для комфорту, щоб було. Ну, генератори, звичайно, тому що в полі без світла все дуже неприємненько. Тут у нас помістилися вершки, але це так, чисто для себе. От. І, наприклад, остання моя ця кімнатка така, яку я дуже люблю. Я якраз порядочок не була така щаслива, я як знала. От. Тут у нас техніка, комплектуюча, апгрейд зброї. От це прям моє-моє. Наприклад, магазини 7,62. Магазини 5,56. Зараз я покажу цю красоту, яка прийшла нам з Польщі. Так. Ось, прозорі на арочку. Вообще клас, ідеал, і я їх обожнюю. Також павербанк, який у нас закінчується, тому що це нормально. Коли ти без мережі, треба все це зарядити, треба мати нормальні павербанки. Тепловізійні приціли, дальноміри, просто біноклі різної краткості. Це у нас... рації без шифрування, тут шифрування Motorola, які можна прошивати, це, ну, типу, дуже проблема зв'язком. Хайтери теж класні, ті самі Motorola 4800, але коли вийде це відео, їх вже не буде, ви не сумніваєтеся в цьому. От. Тобто вони вже мають свого адреса? Так, да, у нас дуже було багато заявок на Motorola 4800, і ми зараз, хто нам записував, зараз буду проходитися по списочку і всім все відправляти. Тому скажу, коли вийде це відео, я думаю, що вже нічого не буде. Кенвуди. Нам їх виходить завезли на самому початку. Вони були в одній бригаді, потім вони повернули, тому що вони там перелаштовувалися. І зараз воно розходиться по іншим бригадам. Нічого не лежить, нічого не цей. Все нормально. А скільки в середньому затримується у вас така продукція на складі? От вона приїхала, і скільки до того, що вона відправиться до адресата? Дуже короткий час. От, наприклад, отут колись стояли 2 дні назад активні наушники, не поміщалися. І бачите, тут уже стоїть зовсім інше, тому що розходиться нереально швидко. І, ну, тобто, є позиції, які до сих пір у нас стоять, що необхідно закупити. Деякі ми по чуть-чуть, тому що, ну, бачите, поки що у нас немає тепловізора. Не є зато тепловізійний приціл. Оптики, як такої, теж нема, тому що це все-таки треба закупляти під конкретне замовлення людини, яка впише, що мені для роботи потрібна така-така-та оптика і все інше. Тобто ми не можемо закупити, аби було, тому що воно може або стояти, або не, ну, тепер швидко розійдеться, тому тут треба балансувати, щоб не набратися, щоб воно просто було і нікому воно не пригодиться. Є ж такі моменти. Тут у нас коптери Mavic 3, Mavic 2S. От вони, оці DJI, які красиві. Також нам з нашого осередку в Краматорську передали на ремонт Mavic. Ми ним займаємося, тому що, ну, якщо реально полагодити, то чому цим не зробити? Оці всі великі дрони, що стоять в коробках, це більше для навчання. Ми будемо їх передавати найближчим часом. Декілька вже хлопців забрали на свої школи, щоб щоб вчилися літати. Тому що якщо ти не вмієш літати на дроні, для чого тобі цей дрон? А це не просто підняв і полетів. Це якби практика має бути. От, всякі тут шнурочки, балістол, чистка для зброї, все як треба, все красиво. Це у нас для швидкої зарядки магазинів, це чисто для тих, хто або лінивий, або шарить в цьому, тому не кожен хоче брати, тому що вже звикли вручну заряджати, або навпаки, що якраз може бути. М'які короба під ПКМ, це дуже рідкісна штука, і ми її вибили, і це дуже круто. А ліхтарики налобні червоним світлом, просто ліхтарики, кріплення круг, ласточкін хвіст називається, я знаю, ви його хочете, я знаю. От, і, ну, і так, по дрібничкам. От, та-дам! А от ми знайшли нашу Ярославу. Ярослава зараз покаже своє королівство. Ходім, Ярочка. Ходіть. В мене на цьому складі є улюблена кімната. Це кімната
я кажу, що це свята святих, це кімната всього одягу, амуніції, різних підсумок. Якщо ще до початку вторгнення я не знала, що таке сухарний підсумок, підсумок підвох, одинарний, подвійний, зараз я вже в цьому шарю. Сама в шоці, що я вже в цьому шарю. І в результаті це для мене така медитативна історія, тому що це все викласти одна до кубки, кожне гарнесенько, щоб ти виходиш, хлопці там приїжджають до нас, які ще можуть приїхати, комусь ми відправляємо вже новою поштою. І це все гарненько складаєш, вдягаєш їх. І це, в принципі, та кімната, в якій під час війни, навіть якщо ти вже заміжня, можна спокійно сказати хлопцям, хлопці, роздягайтеся, і хлопці роздягаються швиденько, тому що насправді зараз історія з формою така, що розмір в розмір не потрапляє. І для того, щоб оптимізувати весь процес і не давати мільйона різних комплектів, які потім розходяться, вони в дефіциті, то ми все міряємо, хлопці присідають, на них воно або сідає, або не сідає, ми шукаємо інші варіанти і так їх одягаємо. Тут у нас шорти вже тактичні, бо вже сезон почався. Штани камуфляжні, кітелі, тут у нас плетоноски, все підписано. В принципі, історія така, щоб кожен, навіть якщо немає людини, яка відповідає за конкретну кімнату, кожен міг зайти і оперативно зібрати все замовлення, не шукаючи, не перериваючи. Але само собою, що людина, яка тим займається, найбільше в темі. Тут у нас поло, тактичні штани, от відвідні футболки. Це, в принципі, така штука, яка зараз дуже класна і дуже корисна, тому що спека на вулиці, і з кожним днем все тепліше і тепліше стає. Так, футболки хебешні, бойові сорочки. Це, в принципі, моя любов. Я закохалася. Це сорочка дуже зручна. Тому що в футболці ти, коли бігаєш по лісах, виконуєш будь-яку бойову задачу, ти можеш поцарапатися, порізатися і так далі. А тут теж тканина, яка відводить піт. Тут все ручки захищені, і під бронежилет це прям максимально зручно. Тому коли я їх отримую, їх насправді зараз трохи мало, але коли їх отримую, то вони розбираються тільки на раз. Так, що у нас тут є? Фліски. Незважаючи на те, що зараз літо, але ночі у нас ще досить такі холодні. Флісочку вдягнув, замаскувався, от вона така в кольорі британки. Замаскувався і пішов бити орків спокійно і тепло. Так, ну і в принципі вчора в нас з'явилася гордість нашого складу. В нас нарешті, у третьому місяці війни, у нас вже є бронежилети в зборі, класна керамічна плита. Нам вчора ще прийшли американські плетоноски. Само собою, що вчора в нас на сторінці взірвався повністю дірект, всі месенджери, але, на жаль, це перша така велика партія, яка прийшла. Відповідно, ми її розписуємо по всіх заявках, які до нас надходили ще там з березня місяця. Хто ще не має, ми всім нашим роздаємо підопічним і все є. Тут у нас теж є кевларові плити, не кевларові, а броник з кевларом, додатковим захищенням. Теж вона чекає свої. Каска одна є у нас поки. Все решту розібрали, чекаємо наступної поставки. На колінички теж захист. І хто б міг подумати, що БУ, бувші використання на колінники, зараз набагато краще. Ми їх замовляємо з Швеції, ніж нові. Тобто вони вже пройшли якесь своє бойове хрещення і можна спокійно їх використовувати. Також в нас що тут? У нас тут є тактичні рукавиці. Це теж дуже корисна штука, їх беруть і сапери, і стрільці, абсолютно всі. Є з пальчиком, і в нас є без пальчиків теж, різні всякі види. По одягу ми пройшлися, о, і переходимо якраз автоматично до підсумків. Дуже класно, коли військовий або військова вдягають бронежилет, одягають собі РПС, у нас просто не закінчилося, і обвішуються повністю різними підсумками. Це в нас підсумок під телефон. Щоб було зручно, чік витягнув і зв'язався з рідними або не з рідними, з ким там виходить, якщо є зв'язок. Ну і тут весь стелаж підсумків всяких різних. Це під магазини одинарні, 7,62, 5,45, 5,56 під арочки американські, подвійні, підсумки підвох. Наші хлопці вже настільки круті, що вони умудряються скидати з цих, з безпілотників, всякі класні горючі і вибухаючі штуки, і орки прекрасно двохсотяться. І також у нас є отут потрійні, теж під магазин, для того, щоб себе можна було спокійно вчепити, і все було під рукою. Підсумки під рації, максимально універсальні такі підсумки, теж під все, знову ж таки, в різних кольорах. Підсумки під гранати, різного виду зараз у зв'язку з тим, що спека, то різного виду кепки, кашкети, панамки в різних відтінках, в різних принтах.
для того, щоб кожному підібрати залежно від його розташування, чи це більше південь, чи це більше схід, під окрас території, під ландшафт, і тоді можна спокійно сховатися. Тактичні ремені теж, от якраз це в нас є така система моль. Якраз на цю систему моль в нас вішається от під сумочок шлейками. І от ти, якщо хлопчина там або дівчина там важить в районі там 70 кг, то після повного апгрейду себе людина вже важить 100. Тобто, щоб ви розуміли навантаження на військового або на військову, коли вона виконує бойові завдання, тому що все має бути на тобі, плюс ще аптечка, плюс як мінімум 6 магазинів, зброя, бронежилет і каска. Тобто складність. Вони виконують завдання такі на рівні з супергероями в повній амуніції. Так, ну і збройовий ремінь для того, щоб, знову ж таки, тут здавалося б, що виглядає воно звичайно, але тут величезна є різниця, тому що є ремені одноточка, двоточка, триточка. І під кожен вид зброї різний важливий метод скиду для того, щоб швиденько зняти, скинути з себе автомат, перегрупуватися і далі виконувати свою роботу. І все, тут у нас ще є лопата, це така господарська ще історія, тому що в нас просять і лопати, і просять абсолютно все, починаючи від, не знаю, від шкарпеток до всього. Тактичні окуляри ще маємо на локітники, але тактичні окуляри часто просять, а от на локітники кажуть досвідчені бійці, що це не дуже потрібна штука, бо ти маєш додаткову вагу, але не так часто ти повзаєш на ліктях. В принципі, далі ми можемо вийти. Я вам можу зараз показати, що в нас є відділ туризму. Ви ще ж не були в туризмі. Ні. Ходіть. Відділ туризму. Для мене на початку це була така дуже складна історія, тому що тут такі речі, яких не мала би розбиратися дівчина, але ж можемо в цьому розбирати. Тут у нас є і генератори, і дрелі, і бензопили, всякі різні навіть штуки, коли ти везеш в машині різні каністри з паливом, фіксуєш, щоб воно не валялося. Ну, тобто ми все максимально для зручності військового. Дощовики, всякі різні, і одноразові, і такі багаторазові використання. Ну і наша така вічна тема, коли міняється розпізнавальний знак у військового, у нас є і вже стрічка жовта, і зелений скотч, і от синього скотчу купа. Тому кожен раз, коли ми чекаємо, що зміна якась, то ми з таким трепетом, це означає, що ми дамо зробити виторг епіцентру. Так, тут у нас нарешті прийшли такі під дубцю гарні штуки, бо їх було чогось дуже в дефіциті на початку вторгнення, зараз вони нарешті у нас є. Металевий посуд армійський, який не б'ється. Такі для їжі переносні, всякі різні каструльки, такі теж польові інструменти. І по ліву сторону тут в нас все для сну. І для таких якихось, от у нас є пледи, є матраси, є намети, спальнички різні. От таке все. На початку дуже багато ми цього всього роздали, бо тільки все починалося. І зараз ми бачимо, що є друга хвиля запитів, тому що хлопці працюють, і ворог теж працює. І в них дуже часто і зі спекою, і з бойовими діями все починає горіти. Тобто у нас буває таке, що приїжджають хлопці, бо пишуть запит і кажуть: дівчата, в нас згоріло все, зберіть нас повністю наново. І от починаючи від спальника, закінчуючи панамою, ми це все збираємо. Підлаштовуємось під сезон. Зараз почалися всякі різні москіти, і от всі засоби, там і спіральки, і спреї, бо хлопців дуже сильно вони їдять, і це південь, і це схід, там де ліси, і там де супер тепло, то у нас це вже теж є в забезпеченні. Ми завжди жартуємо, що такі маленькі, такі дуже милі, але ними дуже зручно, напевно, когось закопувати. Маленькі, красиві саперні лопатки. У нас їх було теж дуже багато, зараз чекаємо наступну поставку. От така прям краса, універсальна штука, і кірка, і розпиляти, і підрізати. Ну, тобто теж у нас є ці саперні лопатки, їх вони беруть, і майже така дуже в жіночу сумочку поміщається, і все. Ніхто не бачить, а в тебе є саперна лопатка. Всякі різні інструменти. Знову ж таки, пласкогубці, викрутки,
термоси. Ну і от господарчий такий відділ, різні лопати, в нас вони теж розходяться на ура, бо все-таки піхота – це піхота, а живий піхотинець – це добре окопаний піхотинець. Також є засоби для очистки води і є гідратори для того, щоб хлопцям зручно було, носячи на спині, швиденько трубочку просунув, попив і побіг далі. Хоч ми і дуже мало займаємось цивільними, в плані таких якихось великих масштабів, ми підтримуємо точкові історії, коли до нас звертаються, і підтримуємо батьків, родичів наших військових, які воюють. Але все одно в нас є вже трошечки цивільного одягу, там є і взуття, і такий верхній одяг, і зараз ще є футболки, каністри, оце, що зараз теж дуже сильно актуально. Це в нас така кімната Нарнія, там нема світла, але якщо сильно захотіти, то можна знайти абсолютно все з одягу для цивільних. Продовження кімнати з одягом – це в нас взуття різне, знову ж таки, воно змінювалося із сезонами. Зараз ми більше робимо акцент на тактичних кросівках, для того, щоб воно не хлопцям було зручно бігати. От якраз я збираю наступне замовлення. В нас є додаток. Це дуже зручно, тому що ми бачимо всі заявки, які прийшли, вони оброблені, розписані на кожного пакувальника. І, відповідно, я відкриваю додаток, дивлюся, ага, взуття 44-го, три пари шкарпеток, форма і так далі. Відповідно, це у нас тут знаходиться. Тут у нас баули. Дуже класні, шведські, приїжджають до нас. Це теж прям наша знахідка, і ми всі на складі в них закохані, тому що він поміщає 100 літрів. І військовий, замість того, щоб носити з собою там 4 портфелі тактичних, може зібрати все, зручно переїхати і закинути на спину, і нічого не погубити з того, що ми їм дали. Тут в нас кімната медицини, тут ми маємо цілу купу різноманітних бінтів, цілу купу літрів антисептиків, якщо комусь треба, цілу купу шприців. Тут в нас мається холодильничок з всякими обезболюючими, навіть є важкі. Так, маємо навіть лінзи для тих бійців, що погано бачать, і це теж в нас був попит на це. Так, що в нас тут мається? Тут в нас мається дуже багато еластичних бінтів, різноманітних, ціла купа коробок. Бінти, марля. Тут в нас є свій куточок вати, тому якщо комусь треба зігнати стрес і відметелити вату, то можна туди. Є щось зовсім трішечки дитячого, ціла купа хлоргексидіну, яка ще, мабуть, що жодній людині не знадобилася. Ціла купа аптечок, йода, трохи спирту маємо. Так, що в нас є? Пластирі різноманітні, перекиси, також йод, який теж користується попитом. Корвалол, щоб не боліло серденько. Всякі штуки для серця, для гіпертоніків. Трохи вітамінок, термоковдрочки, класні штучки. Потім ельтіроксини і все для шлунку, кишечнику і т.д. і т.п. О, тут у нас є ціла купа ртутних градусників. Ще якісь там пульсоксиметри. Ще був інсулін, але є вірогідність того, що ми його неправильно хранили. Ціла купа марлі, просто ми замахались її фасувати, бо ми відкладали її одну від іншої. Але ми це зробили, і в нас є ціла купа пофасованої марлі. Ще бінти, діксамітазони, бандажі фіксуючі, мазі на всякий смак. Але тільки не ті, що, які треба. Потім протизастудні препарати, всякі гріпоцитрони, фармацитрони і таке інше для носиків, щоб не боліли. І о, чого справді багато, і саме ці ліки чомусь передають в кожній, я не знаю, в кожній коробці, навіть там зі шкарпетками обов'язково. Всі вважають за потрібне кинути ще пачку парацетамола та ібупрофена. Тому цього в нас теж завались. І ще в нас є така цікава коробка, яка має назву. Ага, вже нема, значить її розібрали. А вона називалася «Лікарі Хелп», бо там була ціла купа якихось штучок, які ми взагалі не знали, що це таке, на що вона намагалася гуглити, але саме лікарі стали нам у нагоді, бо були просто геть незрозумілі речі.
Та й таке, а ще ціла купа, декілька коробок таких масок. Тож, якщо до нас, не дай Боже, повернеться коронавірус, то ми маємо чим закривати собі ротика. І це в нас царина гігієни. Гігієни, в якій ми маємо все для того, щоб виглядати чистенькими, красивенькими. Ціла купа шампунів, дезодорантів, гелів, прибагацько мила. Навіть є дитячі всякі пасти та дуже няшні зі звірюхами щіточки. А, що це такого? Навіть це одіколони передавали, якісь там різіночки і все таке інше. І це дуже тішило на початку війни, бо поки нам передають зі всього світу все те, щоб ми були красивими та файними, я думаю, що ми маємо надії на перемогу. А ми її маємо. Тут у нас є ще дитячі всякі такі прикольчики гігієнічні. Купа порошку, купа прокладок, памперсів та всього паперового. На цьому, мабуть, що все. Перевожу! Зараз, до речі, йду збирати паперову гігієнічну продукцію. Опа, можна якраз. Знаєте, от дуже часто мене особисто запитують там, як стати волонтером? Звичайно, це питання видається от зараз уже в 2022 році дещо смішним. Але я пригадую от свою історію особисто 2014 року, коли мені хотілося чимось допомогти, але я не знала як, з ким, куди, що робити. Я з маленькою дитиною вдома, але я хочу щось робити. Я знаходила тоді свій спосіб. А от для вас, з чого почалося волонтерство? От як ви в це зайшли? Давай. Я? Добренько. Ну, скажімо так, плюс-мінус якоюсь маленькою допомогою я займалася завжди. Ну, тобто в школі нас привчали там допомагати дитбудинкам, там приносити зошити. Ну, це так настільки було посавдепоськи незрозуміло, ми вчилися для галочки. А в принципі, таке якесь розуміння, що таке волонтерство, що потрібно думати не лише про себе, розпочалося у 2014 році, коли стався Майдан у грудні. 13-14-й це там допомагала на профспілках, потім повномасштабне вторгнення, може вже так говориш, навіть спочатку анексія Криму ми намагалися допомогти кримчани виїхати, і там якось гроші закидали, щоб там місцеві закривали там деякі потреби, а потім з квітня місяця, коли вже все це почалося у нас на Донбасі, то намагалися з батьками підтримувати певні бригади. Після цього наша родина якось розділилася в плані, мама шпиталем займалася нашим центральним в київський госпіталь. Я передовою, батько у нас профіль взяв на себе по сухим супам і по всьому такому харчуванню. Все це набирало оберти. Типу, я з дівчатами, з Ярою, з нашими там Олею, там всіма познайомились в 15-му році, почали один одному допомагати по профілям, скажімо, підопічним, котикам, тигрикам, нашим там воїнам. Зародилася організація Веста у нас. Ми все це почали якось робити, все це масштабувати дуже великі в такій кількості прям. Прям, да, це було весело, круто, але, слава Богу, більшість наших підопічних повернулися. І ми нашу, якби, таку діяльність перевели більше на законодавчий рівень, там ми долучались до громадських рад. Ну, коротше, ми вже почали більш опікуватися соціалізацією ветеранів, скажімо так. А після того, як відбулося повномасштабне вторгнення, два дні ми приходили до тями, що відбувається, на третій день ми такі, все, повертаємося до бою, тому що ми прекрасно розуміємо, що багато нових людей мобілізувалося, нових людей вступило до лав Збройних сил. Звісно, як це очікувано було, держава була не готова до такої кількості нових військовослужбовців, і треба все це закривати. Звичайно, це все закривається силами волонтерів і небайдужих людей. Тому я вважаю, що коли ти хочеш бути волонтером, дуже важливо раціонально оцінювати свої сили і як ти можеш допомагати. Тобто, коли ти
хочеш або що-небудь робити, от як з турнікетами. Ну, от руки повиривати, саморобні турнікети не треба робити. Ну, тобто, ти ну, от свою... Да. Ну, то, в плані, що дуже, якби, у нас не 14 рік, у нас вже певний досвід є, і вже більш-менш щось там по якомусь правилю налагоджено, тут дуже от важливо завжди раціонально оцінювати свої сили і потрібність цього. Ярочка, маєш пораду якось до людей, які хочуть долучитися, а не знають, як це правильно зробити? Ну, зараз майже в, ну, в нашій інформаційній бульбашці майже в кожної людини є або друг, або знайомий, або, не знаю, там чоловік, брат, кум, сват, хтось воює. Відповідно, насправді можна і займатися якимось таким мікроволонтерством, взяти собі просто на серед підопічних взяти собі там 5 людей, або взяти там підрозділ, одну роту там того самого батька. І потрошечки запускати збір, не бояться, бо люди ну, трошечки бояться, що вони не стягнуть таких об'ємів. Просто можна брати один, і зараз дуже багато військових, цей жарт ходить на Фейсбуці, що воюю з 14-го, у мене досі немає свого персонального волонтера. Тобто цим волонтером персональним для когось своїх друзів, рідних можна стати. І потроху, зараз навіть дуже багато речей, які можна не так купити, а як... Промутити, обміняти з якимись іншими волонтерами. Окей, у мене є багато турнікетів, ми так недавно робили. Хлопчини, є багато турнікетів, в нас є короб під ПКМ. Дайте мені, я з вами поміняюсь, я вам завезу. І оце все, от воно крутиться, маховик починає там набирати обертів, і все, і ти проходить там місяць-півтора, і в тебе вже такі нормальні об'єми. Тобі люди трохи скидають грошей, трохи пробігтися по всіх родичах, яких ти багато років не бачив, але пора з ними знайомитися. Якщо вони, в принципі, патріотичної позиції, я думаю, що в цьому взагалі не буде проблем. Скажіть ще от таке питання. Взагалі, можете розказати от шлях від того, що є боєць, в якого є потреби, і закінчується це тим, що до нього приїжджає те, що йому потрібно. Як це відбувається от саме у вас на складі? Нас, завдяки тому, що в нас дуже нас оточує дуже багато класних і розумних людей. На початку вторгнення Олексій Камільченко вирішив, це наш один з топ-донорів, вирішив нам допомогти із системою. Тобто, щоб це не все писалось на папірчику від руки, бо зараз вже такі об'єми, що ми просто би фізично не змогли це контролювати в ручному режимі. І запустилася система заявок. Відповідно, ми кидали військовим посилання, військові заповнювали. Нам це падала заявка спочатку в ноутбук, зараз ми вже всі максимально діджиталізовані, маємо всі додатки, ми обробляємо, розподіляємо по пакувальниках, і все, і побігли збирати. Відповідно, військовий отримує, дає запит, ми дивимося, окей, в нас це є, цього немає, давайте це докупимо, а це супертерміново. І він вказує адресу або самовивіз, або зараз вже дуже часто нова пошта, бо всі відійшли від Києва, Київ, слава Богу, зараз в спокійному стані, але розслаблятися не треба. Так, і все, і відповідно він отримує боєць, в нас обов'язкова умова – це фотозвіт, для того, щоб і ми могли нормально звітувати перед донорами, що гроші їхні пішли за призначенням, і теж запускати мотивацію людей продовжувати нам далі донатити. Тому от такий алгоритм у нас працює, і працює, мені здається, досить успішно зараз. Скажіть, будь ласка, що найважче в роботі от у вас в цьому напрямку, от найважче в волонтерському житті для вас особисто? Я боюся, що наш вантаж не доїде, що ми не встигнемо. В нас, на щастя, такого ще не було, але в наших друзів-волонтерів було таке, що вони там везли посилку і не встигли. От я боюсь не встигнути завжди. Тому будь-яка дуже часто запитую, чого ти так пізно затримуєшся? А мене, ну, в мене якийсь внутрішній мій страх. І нехай я зроблю все, а далі вже, ну, це війна. От я боюсь не встигнути. А що ти боїшся? Що для тебе найскладніше? Якось так відносно волонтерства, ну, я не знаю, відносно волонтерства більше мене людського фактору втратить когось. Ну, типу, вже є досвід, коли ти втрачаєш друга, і ти просто дуже... Якщо брать, я не знаю, як це правильно сформулювати, є така момент, що волонтери мають бути на початках, а далі має бути певна система. Волонтери не можуть ні фізично, на своєму здоров'ї, вони нікому не винні. Це треба, блін, запам'ятати, вони просто це роблять, тому що вони це хочуть, вони це можуть, у них є на це час і натхнення. Но прям вимагати чогось, ну, типу, від волонтерів, ну, типу, ніхто нікому нічого не винен. А потім має побудуватися нормальна система, щоб країна запрацювала, щоб у нас не було цих проблем з формою, з амуніцією, все інше, має відкривати, ну, типу, повномасштабне вторгнення, це має показати
що ми все-таки країна, яка воює, значить, має бути багато різного бізнесу, який виробляє якісні товари. Чому у нас, наприклад, великі черги в МТАК, і всі плюються, що я 4 години простоявся? Тому що у нас вибір маленький, хорошого. Військові, які вже давно служать, вони знають, ну, типу, якість того, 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 того. Вони, звичайно, вже хочуть щось адекватне, не яке порветься через 2 дні. А були такі випадки, що ти купляєш і воно рветься через 2 дні. Ну, це, типу, Так. Хендмейд і всі діла. Ну, тобто, да, тобто, я переживаю, якщо брати так за частину волонтерів, що ну, тобто, це просто як стане обов'язок, і вони не зможуть цей з петлі вирватися. Знаєш, ну, цього всього складу, кійськості, ну, типу, я, напевно, переживаю, що ми втратимо наших підопічних. Ну, тобто, я прекрасно розумію, що коли там йде, ну, типу, артобстріл і все інше, що ні наша РПСка нічого не допоможе. Максимум, що нам допоможе, це саперна лопата, яку ми передамо. І на деякі речі командування і все інше ми теж не впливаємо. Тобто, для мене це просто, що один день нам напишуть, що, типу, передаєш його? Ну, типу, або тобі просили передати, що його більше немає. Ну, тобто, коротше, це страшно. Це ти вже отримав, і через це ти більше не хочеш проходити. А от те, що ти вже згадувала стосовно іншого страху волонтера, це неякісні речі або речі, яких в принципі не повинно було надходити в допомогу. Я пам'ятаю, що я чого тільки теж не бачила, працюючи на гуманітарному складі. І те, що колись там приходили ящик, на якому було написано «тактична медицина», а ти відкриваєш, а там протерміновані автомобільні аптечки, і ти розумієш, що за це теж платили гроші, навіть за те, щоб доставити, ввести, привезти. І ти витрачаєш час на те, щоб це розібрати, а потім витрачаєш час, щоб знайти, кому це передати. Адже ну, війську це не потрібно справді. Скажіть, от як в принципі, чи можна побороти оцю всю історію, щоб нарешті у нас перестали шити із святкових стрічок ці плитоноски? Я бачила нещодавно одну там, як вона називалась, полегшена плитоноска, це коли просто стрічечки. Розкажіть, що робити з такою історією про чумілої ручки? На вашу думку, от, як ви це бачите? Я скажу так, я розумію, чому це відбувається, тому що людський фактор, я маю зробити хоч щось. І люди, які сидять в селі, і вони, це образно беремо, сидить в селі, і вона швея, і вона знає, як все це скомбінувати, але вона не розуміється у військовій там справі в плані, що це не сукня на випускний. Там, ну, це зовсім має, чому воно саме так пошито з такого матеріалу для стійкості, скажімо так, що коли ти задінеш там гілку, коли ти там йдеш на виїзді, що воно все на тобі не розпалося, що воно все тримало, що воно не випадало. Ну, тобто, оцей людський фактор, що допомогти сонечкам, ну, це більше ним цим керуєш, що допомогти сонечкам. Ну, і вони оце все роблять, бо я маю включитися. Раціональніше, якби там ця ж сама швачка подбала про родин військовослужбовців, наприклад, там шила майки, футболки для дітей, які виїхали образно з Бахмута, зараз перебувають в Хмельницькій області десь там, ну, і опікуйся цим. Тобто це раціональне буде використання її сил, ресурсів, типу вміння. От. Тобто це треба балансувати, але це з людьми треба говорити. Це прям, мені здається, треба проводити інформаційну кампанію, а коли не доходить, щоб самі військові по носу трошечки надавали, тому що ну, це в першу чергу наражає на небезпеку самих військових, заради яких ви стараєтесь. І це, ну, тобто, це не ок. Ну, це я так бачу. Я проти будь-якого поширення такої інформації і вважаю, що треба просто відрубувати. Ну, максимально, у мене не ліберальний, у мене посил, пальчики до добеньки, тому що нам недавно приїхали просто для просто подивитися і посміятися, це не наша поставка, розвантажувальні жилети з костюмної тканини. З костюмної, а це має бути кордура тисячна, як мінімум, як максимум, а як мінімум хоча б 500 для того, щоб воно все трималося. По-перше, військові не мають цього брати, навіть незважаючи на те, що в нас немає нічого. Ну, тобто я проти того, що краще вдягнути там 30 бійців в якесь, вибачте за слово, лайно, ніж 10 в щось хороше. Я вважаю, що це має бути яка золота середина. Ну, тобто військові не мають цього брати, люди нарешті мають усвідомити, що це смерть. Ну, тобто якщо людина сидить і розуміє, що окей, я зараз це зроблю,
але на моїй совісті буде смерть. І це треба писати, про це треба писати у Фейсбук, це треба поширювати, що ти просто-напросто, як ти будеш жити з цим далі? Ти можливо, не дізнаєшся, чи ця плитоноска або цей турнікет винен в смерті того чи іншого бійця, але це завжди так. Ну, тобто, ви запам'ятаєте це, якщо це кустарний метод виробництва будь-чого. Це завжди так. Так само форма, яка горить, вся форма горить, але настільки швидко, залежно від швидкості запалювання. Форма, яка плавиться. Ну, тобто, все це воно зараз в нас має місце, тому що у зв'язку з тим, що були бойові дії, легка промисловість у нас дуже сильно просіла, всі склади, які погоріли, і зараз ми маємо з тим насправді проблему і кількість бійців. Але краще нічого. Не боріться, краще, не знаю, там, якщо ви вірите в Бога, там, помоліться Всесвіту, там, помоліться, поставте свічку десь. Або просто, знаєте, є такий класний метод, тримайте себе в тонусі, не давайте собі впасти, не знаю, там, ходіть на роботу і не заганяйте себе, але якщо ви розумієте, що ваша річ неякісна, не робіть її, будь ласка. Так буде краще для всіх. Не знаю, краще от зараз починається сезон полуниці, варіть варення, нам воювати ще довго, малинку збирайте і потім до чаю хлопцям зайде. Тільки так. Тільки не дуже багато. По чуть-чуть. А ми по чуть-чуть. Ну, знаєш, типу, щоб теж, знаєш, типу, там двохлітрові 200 літрів каністри пройшли. Це паливо? Ні, це варені. Ну, то все має бути золота середина. Це теж буде. А от ще хотіла вас розпитати. Боже, я забула питання, яке хотіла поставити. Рекламна пауза. Оператор подивився якісь фотографії. Да, це у нас тип ці фішки. Ну, ось і полароїд. А, все все. Ага. І це ви знімаєте прекрасні. Так. І згадала. Добре. Як ви бачите розвиток цього волонтерського руху надалі? От ти обмовилася про те, що волонтери не повинні так масово забезпечувати в таких об'ємах надалі, що цю функцію має перебирати на себе держава і державні органи, які мають почати працювати. От в що має перетворитися робота цього складу, робота вашої команди? Як ти це бачиш? Дивіться, просто у нас з Ярославою і більшості, хто тут на складі нам допомагає, це друга каденція, як я називаю, тому що ми все проходили в 14-15 році, тобто військове, велике військове волонтерство я закінчила у 18-му році, 17-18, коли всі мої повернулися, і треба було опікуватися вже родинами, дітьми, адаптацією, ну тут більше. Так і тут, я думаю, що наше це повномасштабне вторгнення, воно дуже швидко йде. Тобто те, що відбувалося на сході країни там за рік, у нас це сталося за тиждень. Ну, тобто, і багато хлопців, які були в Ірпіні і в Бучі, вони приїжджали просто з тим, що вони теж уже ветерани, знову стали військовослужбовцями і кажуть, типу, такий темп розбомблених будинків я бачив на Донбасі тільки протягом року, а такої кількості трупів, які валялися, ніколи. Тобто, тут важко сказати, коли, в який момент має настати цей період, щоб держава перебирала все, ну, типу, з волонтерів на себе знову ж робили. Але я думаю, що з тим, як ну, форма і амуніція, і техніка, типу, дрони, тепловізори і приціли, це буде завжди актуально, і авто. Тобто це те, що зразу горить. Якісь інші вже дрібнички, там, універсальний якийсь там підсумок для планшети, все це, ну, типу, це вже хлопці можуть плюс-мінус самі собі купувати, або хтось волонтерів, який хоче допомогти. Це все не має бути прям масово, прям така допомога, що must have, знаєш. От. Але я думаю, що ще з такими темпами нам пережити літо, а на осінь буде вже хоча б зрозуміло, куди ми, як ми рухаємося. Тобто, я думаю, що десь ну, взимку вже має плюс-мінус стабілізуватися ситуація з забезпеченням хлопців. Ну, інакше наші ресурси людські просто. Форми, так? Щоб принаймні шкарпетками, майками, формами не опікуватися волонтерами. Так. Да. Ну і тим більше я сподіваюся, що вже дехто бачить, що треба на зиму вже готуватися. Бо... Ми готуємося. Ну так, да, у нас типу, все ок, ми прям да, шкарпеточки не роздаємо, це зберігаємо, там бушлат. Ну, коротше, да, але... Так. Да. І у нас велика проблема, зараз я окремо для себе тригерну тему озвучу, реабілітація. Реабілітація хлопців, реабілітація дівчат, родин, загиблих, робота в комісіях по безвісті зниклих. Ну, коротше, у нас
От волонтери скоро, коли закінчуть от забезпечення всі інші, багато хто повернеться до законотворчої діяльності для аналізу і моніторингу. Все це у нас великий прийобаний кусок цього направлення. І це просто треш. Я просто бачу, що вже з пацанами відбувається. У нас шпиталі забиті, наших поранених кладуть вже в інститут раку. Там дуже багато хлопців. Тобто у нас оцей напрямок, ми будемо від нього страждати. Ми мали це почати, це має на увазі держава, відповідне міністерство, мало цим зайнятися, пару місяців назад, а взагалі в ідеалі рік назад, тому що ветерани у нас не вчора з'явилися, вони давно. І, у нас, якщо ми все це запустимо, і хай воно коли-небудь там, після перемоги поговоримо, так після перемоги у нас 2 роки буде, як мінімум, кримінального всіх цих проваджень, потім багато вбивств. У нас дуже багато буде проблем. І це вже над цим треба вже зараз працювати. Ти якраз і визначила нашу наступну тему для спілкування. Ми обов'язково з тобою про це маємо поговорити через те, що ця тема, вона турбує і хлопців, які зараз воюють, і людей, які їх чекають. Через те, що сьогодні ти цілий здоровий боєць, а завтра невідомо, що може статися. І мають бути захищеними всі сторони в цій історії. Я надзвичайно вдячна вам за цю зустріч. Знаєте, після відвідин цього складу завжди такий виходиш, і качелі перекочуються, твої емоційні качелі перекочуються якраз в ту сторону. Все буде добре, ми все здолаємо вперед. Треба там задонатити, треба знайти ще там додатковий ящик Целоксу в бинтах. Знайшли. До речі, натякаю, що знайшли. І я сподіваюся, що найближчим часом, а отже сьогодні, там найближчі години ми їх успішно замовимо. І завтра, післязавтра вони навіть поїдуть уже до нас сюди в Київ. Я вас дуже люблю. Я вам дуже дякую. Чекайте на мої заявочки для моїх котиків. І будьте нам здоровенькі. Все, дякую. Тепер традиційні обнімашки. Я ближче, я перша.